8 вересня. Чому чапля стоїть на одній нозі? Сонце солодкий в трудящого, чи багато, чи мало він їсть. Книга Еклезіаста, 5 розділ, 11 вірш. Батько Дмитра був орнітологом, вченим, котрий вивчає життя птахів. Хлопчик постійно ставив батькові питання життя пернатих. Якось Дмитрик запитав: «Тату, а чому чапля стоїть на одній нозі?» «Чапля так гріється, щоб було тепліше. Чапля одну ногу піднімає і притискає до тіла. Ще стоячи на одній нозі, цей птах відпочиває», – пояснив тато. «Як чапля може так довго стояти та не падати?» – поцікавився хлопчик і спробував, тримаючись, постояти на одній нозі. Тато посміхнувся і продовжив свою розповідь. У чаплі незвичайні ноги. Коли цей птах довго стоїть на одній нозі, в його колінні утворюється замочок. Він робить ногу пташки рівною і міцною. У такому положенні чапля може постояти тривалий час. А ще так чапля маскується під час полювання. Риби думають, що нога птаха – це трава чи очерет. Вони підпливають близько і стають для чаплі смачною їжею. «Як цікаво, Господь створив чаплю», – захоплено промовив хлопчик. «Так, я теж завжди захоплююсь мудрістю Бога. Він все придумав, створюючи кожного птаха», – сказав тато. «Важливо! Божі творіння дивовижні! Прослав Господа за його мудрість!»